Інформаційний випуск від спортивної команди обласного телеканалу. У студії з новинами Дмитро Шпірко. Мої вітання. Починаємо з футбольної першої ліги. Там вдруге поспіль переміг охтирський нафтовик «Укрнафта». Вдома жовто-чорні завдяки двом голам і ще у першій половині гри створили гандикап, який зрештою і втримали до кінця матчу. Суперником команди Вадима Колесника була тернопільська «Нива». Саме та команда, тренер якої ще два тижні тому на післяматчевій прес-конференції у Сумах розмірковував про майбутнє колективу. А вже за два тижні подав у відставку. Його наступником став Роман Толочко, який і привіз «Ниву» до Охтирки. Прагматичні охтирчани вже на 5-й хвилині змусили легендарного екс-гравця львівських «Карпат» поринути у тренерські реалії. Це листопад подав на дальню штангу, кіпер «Ниви» помилився на виході, і Сергій Шестаков головою відкрив рахунок. Суттєвої позиційної помилки припустилася вже тернопільська оборона при другому взятті воріт. Войцеховський без проблем увірвався поміж двох центральних захисників, прийняв передачу від Сондея і забив 2-0. Перший тайм умістив у себе ще один гол. Вийшов він дещо кумедним. Нападник Артем Грищенко опинився під позиційним тиском одразу чотирьох оборонців «Нафтовика», тому був просто вимушений бити. Рикошет і м'яч у воротах. Одначе друга половина гри була значно менш результативною. І завершився матч за рахунку 2-1. Після «Буковини» Колесник із підопічними знову бере три очки у матчі з «Нивою». Дмитро Шпірко, на часі «Спорт».